Кримське хімічне підприємство працює і після аварії, і продовжує забруднювати навколишнє середовище. Про це заявив перший заступник постійного представника президента України у Криму Ізет Гданов. За його словами, окупаційна влада стверджує, що зупинила виробництво на шкідливому об'єкті. Однак неозброєним оком видно, що труби димлять. В якому саме режимі воно функціонує, незрозуміло. Але працює точно. Україна теж могла би зупинити кримський титан, адже на 5-му році війни ми продовжуємо поставляти у Крим сировину для виробництва титану ільменіт. Його видобувають та переробляють на Житомирщині і доправляють до Одеського порту. Потім сировина через Туреччину направляється ніби у Новоросійськ. Насправді ж розвантажується у Криму. Якщо нам вдасться перекрити цей шлях, кримський титан зупиниться. Житомирський комбінат, зокрема, постачає сировину окремими схемами на територію тимчасово окупованого Криму. Тому ми неодноразово висловлюємо і вимагаємо, щоб зупинити постачання сировини, тоді завод «Титан» зупиниться.